Всім доброго дня! Сьогодні на огляді у нас тестер акумуляторів такої цікавої фірми YPS-DZ. Перший раз чую про таку фірму. Модель 0550. 5 вольт максимальна напруга, до якої можна заряджати і розряджати акумулятори, і 50 ампер робочий струм. Цікаві параметри. У мене є такий ZKE-тестер, у нього 40 ампер максимальний струм. Тут виходить 50. І габаритами він трошки менший. Можна сказати, в два рази менше, ніж ZKE-шка. І по вазі менше, і по розмірам. Тут позаду трошки радіатор виступає із вентилятором, але загалом ZKE-шка займає більше місця. Хоча в корпусі ZKE тут є вільне місце, вони його могли зробити більш компактним. Такий цікавий дисплейчик у нього, порівняно із ZKE. Переключаються там різні параметри, але рівень інформативності не дуже. Тут бачимо, відразу у нас видно всі параметри. І плюс можна побачити графік. І тут, і на комп'ютері. ZKE-шку можна підключати також до комп'ютера. Але тут зручно, що відразу бачимо графік розряду і заряду. В інструкції вказані основні технічні характеристики пристрою. Від 1 до 5 вольт заряд і розряд. Від 0,5 до 50 ампер струм. Цікаво, чому вони 0,5 ампер зробили мінімальний. Якщо якісь невеличкі акумулятори, то можна заряджати їм там 0,1 ампер струм. Ну, подивимось, можливо, по факту буде трошки відрізнятися. Можна робити до 5 циклів підряд, щоб, наприклад, 5 циклів у нас відбувався розряд або заряд. Різні захисти вказані, точність по напрузі 0,1% і по струму 0,1% також. Будований вентилятор включається при 40 градусах по Цельсію. І захист на 83 градусах по Цельсію, якщо вбудований вентилятор не може справитись з охолодженням. Розміри пристрою і вага 2 кг. Два роз'єми на передній панелі, плюсові дроти і мінусові підключаються. Включення пристрою. І на задній частині роз'єм для підключення до комп'ютера. Тут все вказано по-китайськи. Видно 2024 рік випуску даного пристрою. В комплекті йдуть такі дроти. Мінусові, плюсові. І для під'єднання до комп'ютера. Тут, скоріш за все, стоїть CH340 перехідник, мікросхема, адаптер. Використовується 4-провідна система вимірювань. Струм вимірюється товстими дротами і по тонких вимірюється напруга. Все правильно, так і має бути. Добре, що підключено до крокодилів з обох сторін двома дротами, тому що в ZKE підключається одним і струм краще перетікає, коли у нас два контакти до акумулятора, два незалежних. Нормальна пайка, немає претензій. Дроти мають переріз 12 АВГ до 200 градусів по Цельсію, витримують, а у ZKE 10 АВГ, але один дріт. Тут, відповідно, у нас по два дроти в паралелі. 12 АВГ – це близько 4 мм квадратних переріз. І струм, відповідно, ампер 30 на один дріт може бути. 60 на два дроти при максимальному струмі пристрою 50 ампер. Немає ніяких питань. Мені цей пристрій дав протестувати пан Василь. Він собі замовив на Аліекспресі апарат. Йому продавець не відправив спочатку, він замовив іншого продавця. Той йому відправив і перший відправив також. Тому він саме оцей пристрій продає, в нього він зайвий. Я в описі під відео залишу посилання, там можливо на оголошення або просто контакти Василя. Якщо буде бажання, можете придбати саме оцей пристрій, який я буду тестувати. Ну, звісно, якщо він переживе тестування. І залишу посилання на Аліекспрес, на магазин, в якому також можна придбати цей апарат. В інструкції є дві сторінки з описом параметрів. Показано, як потрібно заряджати, розряджати, які виставляти напруги бажано, і яким чином відбувається тестування. Попередження і гарантійні умови. На екрані є наклеєна захисна плівка. І давайте пробіжимось по параметрам. Значить, коли ми крутимо енкодер, можемо запустити discharge, можемо запустити заряд, charge, відразу бачимо параметри, до яких буде відбуватись заряд, і розряд. Коли переключаємо на розряд, також 2,9 вольт, струм 15 ампер. І цикли можемо вибрати. Значить, якщо натискуємо на енкодері, у нас кнопка, можемо змінювати параметри для заряду, для розряду. Натискуємо, змінюємо значення, підтверджуємо. Напруга, до якої заряджаємо, зарядний струм 15 ампер. І струм спадання, напевно, до 1 ампера. Коли вже впаде струм до 1 ампера, зупиниться заряд. І, напевно, можемо вказати напругу, щоб пристрій підтримував задане значення напруги. Якщо буде просаджуватись напруга, щоб він його тримав в буферному режимі. Розряд, до якої напруги 2,9 вольт, струм спадання 1 ампер,
струм розряду 15 ампер. І відпочинок 1 хвилина, типу, можемо задати, через який час почнеться наступний цикл. Кількість циклів 1. І щоб сигналізувати, після завершення циклу можемо включити сигналізацію. Мову можна змінити, але, здається, тут лише китайська, так, і англійська. Відповідно, переміщаємось на Safe Exit, виходимо і можемо запускати. Значить, у мене зараз нічого не під'єднано. Запускаємо цією кнопкою. Він пише, що не бачить напруги на акумуляторі. Зараз потестуємо. Підключив акумулятор для тестування і 105 Ампер-годин літій-залізо-фосфатний. Перевіримо різницю в показах напруги. Значить, на цьому приладі відображається 3,298 тисячних вольта. Тут 3,297 тисячних вольта. Показники, можна сказати, що співпадають. Різниця 1 тисячних вольта. Кліщі Кайвец відображає 3,295 тисячних вольта. Мінімальна розбіжність між трьома приладами вимірювання, тому показникам можна довіряти. Тестувати буду комірку до 3,65 вольт заряджати, струм 40 ампер, так само як в ЗКМ, бо ЗКЕшкою ще раз спробую протестувати цю комірку. Струм відключення 1 ампер на заряд. Кіп утримування, це у нас не буде активно, потім розряд до 2,5 вольт. Струм відключення на розряд 39 ампер виставив в ЗКЕ. Такого параметра, якщо не помиляюсь, немає. Там просто по досягненню напруги 2,5 вольт відключається розряд. Струмом 40 ампер так само, 1 хвилина очікування, менше не можна тут поставити. Один цикл буде такий тестування. Порівняємо, скільки видасть. Значить, півроку тому я тестував цю комірку, вона видавала 108,69 Ампер-години ЗКЕ, ЄБЦА-40 цим тестером. І я ще раз протестую цим тестером, порівняємо значення. Вирішу перевірити, з яким струмом прилад буде заряджати кліщами. Зараз помірюю. Зручно, от, якщо, наприклад, я вибираю струм і потрошку кручу, то змінюється по десятих. А якщо швидко, то відразу бачимо, можна 35 Ампер накрутити до 50. Зручно досить. Значить, 5 ампер струм. На приладі бачимо 5 ампер струм заряду, по кліщах 5,3, 2, 1 сотих. 10 ампер виставив, 10 ампер, по кліщам так само 10 ампер. 20 ампер струм заряду, по кліщам 20,1. 40 ампер струм заряду, по кліщах 40,1. 50 ампер струм заряду, включився вбудований вентилятор. Трошки шумить. Значить, і струм по кліщах 50,2 ампера майже. Ну, кліщами вимірювати це, звісно, не ідеальний прилад для вимірювання струму. Я думаю, що прилад більш точно відкалібрований. Запускаю тестування акумулятора, циклічний тест. Бачимо Cycle 1. Спочатку буде відбуватися заряд, і потім розряд відразу. Зростає струм, і починає прилад рахувати кількість ампер-годин і ватт-годин так само. Час тестування 15 секунд, температурний датчик, який всередині розміщений, а 0 градусів – це, напевно, зовнішній якийсь датчик можна розмістити, але його не було в комплекті, якщо не помиляюсь. Погано, не можемо в такому виді побачити графік. Не можна. Було б цікаво, щоб малювався відразу графік. Ну, це на комп'ютері можна буде дивитися. Ну, а вже коли пройде цикл, то графік намалюється, напевно, і побачимо його. При температурі 40 градусів включився вбудований вентилятор і обдуває електроніку. Ну, такий досить шумний вентилятор. Заряд завершується, 3,65 вольт і акумулятор відключиться. Струм, бачимо, потрошку знижується і при значенні в 1 ампер заряд припиниться. Заряд завершується, струм. Все, нижче 1 ампера впав. Так, 1 хвилина пройшла. І відбувається розряд струмом 40 ампер. Струм зростає. Бачимо, відразу температура дійшла до 40 градусів. 41. І включився вентилятор. Тому що розряджається, напевно, на цьому радіаторі встановлені транзистори. І через них відбувається розряд. Фактичний струм по приладу 40 ампер. І по кліщах трошки більше 40 ампер. Завершується розряд комірки. 111 ампер-годин виходить. Вона видала. Все, тестування завершилось. Хвилина відпочинку, як було там задано на налаштуваннях. І пішов заряд. Значить, один цикл, це буде
повторюватись один раз, виходить, ще буде так само дозаряд і розряд потім. Добре, ну мені це не потрібно, я буду дозаряджати зараз ЗКЕшкою і порівняємо показники. Зупинив тестування цим тестером і у нас такий графік бачимо. На заряд акумулятор взяв 57 ампер-годин і потім на розряд 111,8 ампер-години. Намалювався такий графік. Це графік саме заряду, струм у нас зменшувався і напруга виростала, була стабільною. І щоб переключитись до графіку розряду, натискую синю кнопку. Бачимо, струм був стабільний 40 ампер, а напруга знижувалася до 2,5 вольт. Досить зручно відразу бачити графіки. Завершилось тестування через ЗКЕ. Акумулятор віддав 110,8 ампер-години. Така сама програма була для тестування. Фінальні результати тестування. Комірка, виміряна оцим приладом, віддала 111,6 ампер-години. А ЗКЕшкою, ЗКЕ ЄБЦ А40, 110,8 ампер-години. Можна сказати, що результати майже ідентичні, але ця відмінність може бути викликана навіть тим, що коли підключаємо до комірки клеми, від одного приладу клеми, наприклад, може більше нагріватися, від іншого приладу менше, і тому там втрати на клемах можуть викликати погрішність і там в пів, одну ампер-годину взагалі без питань. Ну і, звісно, калібрування приладів, вони також можуть трошки відрізнятися. ЗКЕ можна калібрувати через додаток, через програмне забезпечення. По цьому приладу я ще не знаю. І такий цікавий момент, що я тестував цю комірку 3 грудня 2023 року, вона віддала 108,7 ампер-години, а зараз вийшло навіть більше. Умови тестування трошки змінилися, зараз температура більша в приміщенні. Ну, але добре, що принаймні комірка не втратила ємність під час зберігання. Зберігав я її з зарядом 50%, можливо, тому не втратила. Прислав мені продавець додаток до цього тестера, запустив його, так він називається, YPSDZ, трошки. Він некоректно відображає символи, всілякі, можливо, йому Windows 10 не подобається, не знаю. Зараз запустив заряд акумулятора, синім у нас відображається струм, а таким якби жовтим напруга. На тестері так само значення передалися, 3,32 напруга, 5 ампер струм. Єдине, що не дуже коректно відображається, тут одного символа не вистачає, струм 4,95 ампер, також одного символа не вистачає, буква А перекриває. А так, загалом, начебто працює. Можемо задати. Так само із додатку струм напругу можна зробити циклічний тест, як і в ЗКЕ. Можна задати всі значення, заряди, розряди, очікування, як і в ЗКЕ, щоб відбувалась циклічна програма. 10 кроків можна задати. Що у нас тут ще доступно по параметрам? Зберігати результати можна. Додати обладнання, напевно, щоб декілька пристроїв одночасно тестувати. Оновлення прошивки є навіть, якщо виробник надасть прошивку. Про додаток, так і називається, версія додатку, 2023 рік. До речі, кому треба буде додаток, не зможете знайти, чи продавець не відправить. Пишіть мені на пошту, я вам відправлю. Тут, як і в ЗКЕ, відображається назва пристрою, напруга початку тестування, яка на даний момент напруга, і скільки ампер-годин акумулятор взяв з початку тестування, і у ватт-годинах так само, і час тестування. Цікава функція моніторингу, можна її запустити, і буде просто малюватися графік напруги на екрані для моніторингу напруги. Досить зручно. Ось такий у нас сьогодні був прилад на огляді. Досить цікава моделька, компактна порівняно із ЗКЕшкою на 40 ампер плюс 50 ампер струм, кольоровий екран, графіки. Цікавий прилад, не знаю, чи собі там буду купувати такого плану. В принципі, мене ЗКЕ поки що влаштовує. Але як варіант, якщо у вас немає ще ніякого приладу для тестування, цілком можна розглядати. Погано, що вимірює лише до 5 вольт можна тестувати комірки. Було б краще, якби там хоча б до 12 вольт, але це для тестування лише окремих комірок, літіонних, там залізофосфатних, будь-яких до 5 вольт. Дякую всім за перегляд і гарного дня!